12 липня 1776 року англійський мореплавець Джеймс Кук вирушив у свою третю та останню експедицію. Поставленої мети – знайти північно-західний морський шлях, що сполучає Тихий і Атлантичний океани, не досяг. Натомість відкрив Гавайські острови – одні з найкрасивіших у світі. Там у сутичці з аборигенами і загинув. Джеймс Кук був першим європейцем, який дослідив Тихий океан, обітнув Нову Зеландію та детально описав східне узбережжя Австралії. Цього дня 1917 року відбулось перше бойове застосування хімічної зброї масового ураження. Під час Першої світової війни німецька армія у бою поблизу бельгійського міста Іпр використала небезпечний газ, схожий за запахом на гірчицю або часник. Ним отруїлося майже 2,5 тисячі солдат. 87 з них померли, проте шкоди здоров'ю зазнали всі. Зрештою, небезпечна речовина отримала назву іприт за місцем свого застосування. Цей безбарвний газ здатен вражати незахищені ділянки шкіри, очі та дихальні шляхи. За високої концентрації іприту смерть може настати через 5 хвилин. 54 роки тому експедиція норвежця Тура Хейердала на папірусному човні Ра-2 досягла берегів Барбадосу. Це сталося на 57-й день плавання. Ра-2, який стартував з марокканського міста Сафі під прапором ООН, був створений за макетами човнів стародавнього Єгипту. Для його будівництва використали папірус з ефіопського озера Тана. Експедиція довела теорію Хейердала про можливість у давнину трансатлантичних морських подорожей між Середземномор'ям та Америкою. 12 липня 1985 року у небо піднявся український літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління Ан-71. Він був сконструйований на заводі «Антонов». Його створювали для виконання оперативно-тактичних завдань з дальнього радіолокаційного виявлення, супроводу та наведення. Радіотехнічний комплекс Ан-71 відстежував 120 об'єктів. На своєму борту літак міг транспортувати 32 тонни вантажу і перебувати у небі до 5 годин. Та попри бездоганні характеристики, серійне виробництво Ан-71 так і не почалось. 13 років тому Нептун вперше з моменту відкриття здійснив повний оберт навколо Сонця. Для цього небесному тілу знадобилося 165 земних років. Нептун – восьма за віддаленістю від Сонця планета Сонячної системи і перша, яку відкрили на підставі теоретичних розрахунків, а не шляхом регулярних спостережень. А яким буде 12 липня 2024 року, залежить від кожного з нас.